Вітаю! Журналісти служби новин CBN підсумовують події тижня. У студії Анна Гончаренко, а у випуску розкажемо про таке. Депутати облради за одну сесію змістили з посади голову облради та обрали нового. Аграрна галузь має кадрову кризу, а нерухомість в Олександрії стрибнула в ціні. Про це і більше уже за мить. Дві сесії протягом одного дня, 25 квітня, відбулися в Кіровоградській обласній раді. Першу визнали неповноважною, бо на неї зареєструвалося лише 14 депутатів. Натомість під час другої, яку ініціювали депутати в опозиції до Сергія Шульги, зняли останнього з займаної посади. Шляхом таємного голосування обрали нового голову облради. Ним став Юрій Дрозд з фракції «Слуга народу». Більше про засідання в сюжеті. Дві сесії протягом одного дня відбулися в Кіровоградській обласній раді. Одну з них, 15-ту, продовжив голова облради Сергій Шульга. Втім, до неї долучилося лише 14 депутатів. Зареєструвалось 14 депутатів. Сесія неповноважна на даний час. Годиною пізніше вже 16-ту сесію облради розпочали депутати, які перебувають в опозиції до голови. Очолив засідання Олександр Горбунов. Зареєструвалися 43 депутати. Пленарне засідання 16-ї позачергової сесії Кіровоградської обласної ради оголошується відкритим. На порядку денному одне питання – звільнення Сергія Шульги з посади голови обласної ради. Так ні, у вас є питання, карточку реєструйтеся коло. Лічильна комісія розробила та прийняла бюлетні для таємного голосування. Питання одне – за чи проти зняття з посади Сергія Шульги. Організували таємне голосування. У ньому взяв участь 41 депутат. Рахували голоси публічно. 39 народних обранців проголосували за. 39 депутатів проголосувало за звільнення голови обласної ради Шульги Сергія Павловича. Один проти і один зіпсований. Натомість Сергій Шульга вважає роботу 16-ї сесії та голосування депутатів незаконними. Рішення оскаржуватиме. Моя думка, що це незаконний спосіб, тому що була можливість проголосувати це на 15-й сесії. В зв'язку з тим, що вони поступили незаконно, я буду вимушений звернутися до суду і оскаржувати. І, скажімо так, щоб суд визнав ці рішення 16-ї сесії незаконними. Після голосування сесія продовжила свою роботу. На порядку денному питання про призначення нового голови облради. Депутати запропонували єдину кандидатуру – Юрія Дрозда, депутата обласної ради від фракції «Слуга народу». Провели таємне голосування. За 37 голосів, проти – 3. Таким чином рішення прийнято. Юрій Васильович обраний таємним голосуванням головою обласної ради. Новообраний голова прийняв присягу і продовжив засідання. Цю неділю ми попрацюємо з депутатами в комісіях. Дуже багато питань, що зв'язано з економікою. В першу чергу, я ще рахую, що наша область аграрна, ми повинні в першу чергу на сьогоднішній день, щоб в нас ні один гектар землі не пустував, щоб все було засіяно. Я в першу чергу буду приділяти багато уваги в соціальній сфері, це наші переселенці, в яких дуже багато на сьогоднішній день накопичилось проблем, і їм треба допомагати. Під час сесійного засідання народні обранці ухвалили зміни до бюджету, а також підтримали рішення про закупівлю обладнання в онкоцентрі, про реорганізацію медзакладів області. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. В агросекторі області залишаються вільними понад 100 вакансій. Мобілізація спричинила суттєвий брак кадрів у галузі. Фахівці, які працюють з технікою, нині захищають Україну і управляють бойовими машинами. Або ж несуть службу в інших підрозділах. Хто буде сіяти і збирати врожай, з'ясовували цього тижня. Цьогорічна посівна кампанія стала для аграріїв викликом. Усе через дощову погоду, а ще через брак фахівців.
Чимало чоловіків, які працюють в агрогосподарствах, нині мобілізовані до лав ЗСУ, повідомила директорка департаменту агропромислового комплексу області Валерія Фурманова. Фактично погода, дощова погода затримала на 10 діб весняно-польові роботи. Тому зараз величезне навантаження внаслідок того, що роботи треба все одно зробити, в два рази пришвидшується темп цих робіт, і плюс як наслідок того, що немає тої кількості працівників, які були в селі, які фактично проживали і працювали, то аграрії вже гуртуються, вже самі керівники сідають за техніку сільськогосподарську, так, є такі приклади. Жодне господарство не зупинилося. Продовжує працювати та проводити посівну кампанію агропідприємство «Розсвіт». Тут залучено близько сотні людей. Нині 15 чоловіків захищають українську землю на полі бою. Микола Макодзеба каже, дефіцит кадрів може компенсувати якісною сучасною технікою. Сьогодні вже, звісно, туговато. По одному ми і техніку взяли більш продуктивну, яка може сіяти порівняно з старою технікою у рази більше. І таким чином викручуємося, тому що і там же ж треба комусь. Є працівники, які заброньовані, втім бронь діє лише до липня. Зараз в агропідприємствах є дефіцит кадрів, повідомляють в обласному центрі зайнятості. В області вільно близько сотні вакансій в аграрній сфері. Це переважно трактористи, машиністи сільськогосподарського виробництва, підсобні робітники, водії та ремонтники. За цими посадами роботодавці пропонували заробітну плату, яка сягала від мінімальної заробітної плати і майже до 28 тисяч. Тобто це залежить від того, яка робота буде виконуватися. Закрити дефіцит кадрів в області планують шляхом навчання нових фахівців. Курси проводять на базі кількох навчальних закладів області, зокрема і в місті Бобринець на базі професійно-технічного училища. Курси в навчально-практичному центрі платні. Інколи кошти компенсують аграрні підприємства. На сьогоднішній день записано на наші навчання, записалося на курси 7 чоловік. Для проведення навчання це замала кількість, тому що група формується як мінімум чоловік 20-25 повинна бути. Навчання триває щонайменше півроку. Відтак браку кадрів на сільськогосподарських підприємствах у цьому сезоні не уникнути. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН. В Олександрії, другому за величиною місті на Кіровоградщині, стрімко зросли ціни на оренду житла. Та й купити нерухомість з кожним днем стає дорожче. Такий попит спричинила хвиля переселенців. Люди часто обирають це місто для тимчасового, а подекуди і для постійного місця проживання. Тему досліджувала Євгенія Ніколаєва. Спочатку повномасштабного вторгнення Олександрія прийняла понад 10 тисяч осіб. І це лише офіційні дані. Насправді ця кількість значно більша. І вона знайшла своє відображення на ринку нерухомості в місті. Яким чином, дізнаєтесь із нашого матеріалу. Тетяна Давидова разом з чоловіком і трьома дітьми вже понад рік живе в Олександрії. З рідного Харкова виїхали, коли залишатись ньому було вже нестерпно і небезпечно. Ми четверо суток просиділи без світла, їжу готували хто де. Ми бігали за два квартали до подруги, у котрій газова плита. Коли бомби почали ближче сипатися і почали літати вже самоліти, ми вирішили їхати. Ми троє суток до Олександрії добирались, бо комендантські години, дуже сильна тягнучка. В Олександрії Давидових прийняли друзі. Спочатку планували тут лише зупинку, а далі вирушити за кордон. Зрештою, відчувши безпеку, вирішили залишитися. Думали залишитись на пару днів, але нам дозволили, і ми залишились на два місяці. В маї місяці ми вже почали шукати інше житло, бо з Харкова їхали, з інших населених пунктів, і друзі, і родичі. І треба було зрозуміти, що, по-перше, ми зрозуміли, що їхати далі нам не хочеться. Нам сподобалось місто. Тетяна каже, що у пошуках їм пощастило. Через знайомих родина знайшла мебльовану трикімнатну квартиру за 2,5 тисячі гривень, плюс комунальні послуги. Хоча були набагато гірші варіанти за ціною у 5 і вище тисяч гривень лише орендної плати. Факт різкого здорожчання оренди житла в Олександрії через збільшення переселенців підтверджують ріелтори. Ціна на орендах повисилась в два рази. Тобто, якщо можна так, примірно, однокімнатна квартира –
коштувала, грубо говоря, там 1500 десь примерно, там, ну, до 2 там доходило тисяч гривень, плюс комуналка. Ну, опять же, це в залежності від стану квартири і її розположення. То зараз вона десь 3,5. Ну, тобто, грубо говоря, в 2 рази оренда увеличилась. Збільшення попиту на оренду житла скоротило пропозицію на ринку продажу. Адже багато власників, які до цього продавали нерухомість, вирішили її здавати. Вартість житла зросла приблизно на 50%. Найбільше квартири подорожчали у віддалених мікрорайонах, на які раніше майже не було попиту. Такий фактор, як сезонність, зараз вже не впливає на ціну. Чим менше коштує квартира, тим більше можливості у людей її купити. Тобто немає. Зараз ціна далі росте, вона не зупиняється. Так, як, допустим, якщо раніше у нас було по сезону, скажімо так, там весна, там трошки ціна росла, потім на осінь вона уменьшалась. То зараз іде постійний спрос і постійно дуже багато спрашує людей, любі варіанти, однушка, двушки, трьошки, без різниці, будинки. На ріст ціни вплинули не лише міграція населення, а й так званий відкладений попит. Наприклад, місцеві, які тривалий час не наважувалися вкладати кошти в нерухомість, зараз на фоні росту цін купують будь-які варіанти. Вплинули на попит також блекаути й відключення електроенергії. Кали, щоб були будинки з можливістю там твердопаливних, там котлів, там печик, там і так далі, для того, щоб не замерзнуть зимою. Ну, все одно я вам скажу так, що все одно на будинки спрос теж вирос, і, наверное, даже більше вирос, ніж на квартири. Навіть зараз, коли в енергосистемі країни досягнута стабільність, люди дедалі частіше продають квартири і переїжджають будинки. Адже війна триває, і невідомо, що на нас чекає восени. Так, ситуацію на ринку нерухомості пояснюють фахівці. Євгенія Ніколаєва, Ростислав Найденко, телевізійні новини, CBN. Понад 200 авто для військових за рік пригнали в Україну троє волонтерів з Великобританії. У такий спосіб Роджер, Джон і Патрік допомагають українським військовим купувати авто дешевше і швидше. Одну з автівок привезли для благодійного фонду «Мачок». У планах благодійниць придбати ще 5 машин. Про міжнародну волонтерську співпрацю – наш наступний сюжет. Понад 200 машин для військових за рік пригнали в Україну троє волонтерів з Великобританії. У такий спосіб Роджер, Джон і Патрік допомагають українським військовим купувати авто дешевше і швидше. Машини, які ми привозимо з Великобританії, праворульні. Російські снайпери цілять в ліву сторону. В цих машинах військові в більшій безпеці, а російські снайпери тупі. Ми не маємо відношення до жодної з держструктур і не проходимо через бюрократію. Не чекаємо 2-3 тижні. Частину машин волонтери купують власним коштом або ж збирають донати в Великобританії. Інколи привозять машини, на які зібрали кошти українці. В дорозі проводять тижні, втім зупинятися не збираються. Мені спокійно в цій країні. Навколо люди, які піклуються про це. Нас захищають українці. Одну з автівок Роджер, Джон і Патрік привезли для благодійного фонду «Мачок». Це «Мазда» з правим кермом, повнопривідна. Це вже 8-ма автівка, яку придбали у фонді для потреб військових. Нині її ремонтують у Кропивницькому. Кожна машина, яка надається нашим фондам, вона першочергова, вона зганяється на СТО, вона проходить повний техогляд, заміна всіх фільтрів, масел, повністю ходова перебирається, щоб машина була на ходу, щоб вона могла виконувати всі свої бойові завдання. Машина видається завжди тільки справною. Її першочергова задача – це в кузові возити велику зброю, щоб більш точно, прилучно цілити по нашому ворогу. Такі машини рятують життя військовим та полегшують виконання бойових завдань. Потреба в транспортних засобах лише зростає. Нині волонтерки ведуть перемовини про покупку ще 5 автівок для захисників. Підтримати благодійниць можна за рахунками, що їх бачите на екрані. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN. Кордони для чоловіків закриті, летовища не працюють. Та й за настроями українцям часто не до подорожей. Туристичний бізнес, який тільки набрав обертів з безвізом, загальмував на тлі цих обставин. Наша Марія Матюнькіна поцікавилася, як тримаються турагенції та чи шукають все ж таки можливостей відпочити наші співгромадяни.
За час повномасштабної війни туристична ланка призупинилась. Українці дедалі менше почали виїжджати за кордон. Причини у підвищенні цін та мобілізації чоловіків, говорить директорка туристичної агенції Юлія Демченко. За останній рік Кропивницька агенція відправила близько 30 родин на відпочинок. У 2021 році це було понад 80 родин. Зараз це виліти з Польщі, з Молдови, з Румунії. З Румунії найдешевші ціни, вони більш такі, як і з України. Зараз формують ціни і тури європейські оператори. Раніше формували українські. Дуже багато чого ще виросли і за авіаквитків. Авіаквитки – це з європейських країн, і там інші ціни. У нас були найдешевші ціни на авіаперельоти з України. Щодо подорожей всередині країни, то клієнти обирають для відпочинку переважно Закарпаття. По Україні є також тури, Западна Україна, але там також ціни дуже виросли. То туди їздять, тому що туди можна з чоловіками, всією сім'єю. Ціни там і погода в цьому році була не дуже сприятлива для того ж Буковелю, але все одно. На літній період містяни вже починають бронювати путівки. Виїздять переважно мами з дітьми на море або до таборів. Обирають здебільшого Турцію, Грецію та Іспанію. Втім, так званих «горячих путівок» цьогоріч немає. Добрі п'ятизіркові готелі, у яких звикли розміщуватись українці, стали непосильними по ціні. Наприклад, мама і дитина там до 12 років від 40 тисяч гривень на двох і вище. Це на неділю, це переліт, харчування, страхування, трансфер, проживання. Крім того, наші люди просять про відпочинок, де їм не доведеться мати контакт з росіянами. Росіян зараз дуже багато в Туреччині, на жаль. Тому так, наші люди, наші туристи обирають чи Іспанію, чи Грецію, більш такі європейські курорти. Тому що в Грецію, в Іспанію треба віза Шенген, а росіянам перестали зараз видавати ці візи. Де немає візи, їх буде дуже багато. Дізнатись про те, чи відпочивали та чи планують кропивничани їхати кудись на літо, намагались наші журналісти. Більша частина опитаних містян відпочинок за кордоном не розглядають. Не відпочивав і не планую, тому що не до відпочинку. Перемістився з Харкова в Кіровоград. Хіба це подорож? Не виїжджала за кордон. Якщо про подорожі казати, то тільки зараз, от, мабуть, ми виїхали по роботі. А плануєте, може, кудись? Так, я от планувала в Франківськ, Івано-Франківськ. Але не знаю, вийде чи ні, тому що ці тривоги трошки будражать. Ні, всередині Кіровограда тільки. Куди їздили? Ой, во много міст. На Ковальовці був, на Попово був. Марія Матюнькіна, Юрій Коропалов, телевізійні новини СБН. Вдень працює з ендоскопом, а ввечері грає на гітарі. Це кропивницький лікар Борис Дрибін. Чоловік добре знаний в медичних колах. Сердологом працює понад 20 років, але захоплення музикою не залишає. Як урізноманітнити і наповнити своє життя, розказав моїй колезі. Це кропивницький лікар Борис Дрибін, який працює в обласній лікарні вже років 20. Вдень його заняття буденні для лікаря. Планірка, огляд пацієнтів та операції. Втім, ввечері чоловік бере до рук гітару і грає рок-н-рол. Крім медичної бази, чоловік має освіту музиканта-духовика. За часів студентства Борис створював різні музичні гурти. А у 2004 році організували гурт «Техніка безпеки», яка й досі грає та створює нові пісні. Наш басист, наш баяніст прийшли на той момент, наш клавішник, прийшли в мене купити, вони знали, що в мене барабани, і вирішили, що зараз вони до мене прийдуть, і я їх продам. А так вийшло, що ми об'єдналися і почали грати. Ми репетували на заводі РМБ-техніка, і там висів стенд. Треба соблюдайте правила техніки безпечності. Як зараз нас брати інтерв'ю, і треба було якось назватися. От. Ну і дуже довго ми не думали. Колектив збирали довго. Зараз це 7 осіб. Раніше музиканти курсували з концертами по Україні. Втім, через зайнятість зараз обмежується лише репетиціями раз на тиждень. Дві гітари, два вокала. Барабани, саксофон, тромбон,
бас. За часів існування групи Борисом написано близько 30 текстів. Оранжування роблять разом з усіма музикантами. Раніше репертуар містив російські пісні. Втім, відтепер лише україномовні. Об'єднувати дві справи складно. Втім, головне – мати бажання, говорить Борис. Лікар може бути ким завгодно. Лікар може організувати що завгодно і втілити свої мрії. Незабаром гурт планує дати благодійний концерт на підтримку українських військових. Музиканти презентують альбом з новими піснями. Марія Матюнькіна, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN. Такими ми побачили ключові події тижня, а з понеділка розкажемо про війни в садовому товаристві, про те, як бійці відновлюють сили в місцевому госпіталі та про театральне життя Кропивницького. Зичимо вам гарних новин і до зустрічі!